Містяни скаржаться, надзвичайно велика кількість безпритульних собак просто заполонили вулиці та подвір'я нашого міста. Як стверджують фахівці, кількість таких тварин щороку збільшується. Думки як пересічних миколаївців, так і представників громадських організацій різняться. Хтось тішиться чотирилапими друзями, а хтось вдається до радикальних дій. Як сьогодні борються з цією проблемою? Миколаївці не просто скаржаться. Вони вже б'ють на сполох. Жити поряд із зграями безпритульних тварин небезпечно. Всім відомо, що у нашому місті багато подвір'їв, мешканці яких можуть розповісти історії, які щонайменше потягнуть на сюжет трилера. Було поведіння агресивне, навіть от ушел человек, на дочка, у нее двое детей, она пришла, вышла из квартиры, и они кинулись на ее детей. Дети так орали, что можно было вообще умереть. Собак так много, в городе не должно быть. Кто хочет содержать собак, берите домой и содержите. А бездомные, что ж бездомные собаки, у них нет ни крыши. Задум створити у нашому місті пункт стерилізації тварин виник давно, ще 2012 року. Проте з його реалізацією чомусь зволікали. І лише цьогоріч у лютому він запрацював на повну потужність. Нарешті переобладнали будівлю колишнього мазутосховища. Відтепер на облаштованій території вольєри, просторі приміщення, де знаходяться оснащені операційні. Ми поспілкувалися з директором комунального підприємства «Центр захисту тварин», на балансі якого і працює пункт стерилізації тварин. Каждому животному мы относимся действительно с душой. Вот. За каждое животное мы точно так же переживаем. Каждое животное сфотографировано, когда его поймали. Делается фотография, когда животное, собака или кошка прибывает в наш центр. За словами Віктора Поліщука, головна мета комунального підприємства – регулювати кількість тварин шляхом їх відловлення та стерилізації. Директор Центру захисту тварин запевняє, що реакція на звернення громадян миттєва, допомагають з відловленням собак і волонтери. Також центр співпрацює із районними адміністраціями, департаментом житлово-комунального господарства, міськради. Волонтери із спільником «Фенікс» вони нам допомагають. Они нам знают свои районы. Когда мы отрабатываем районы города, оказывается помощь. Они выходят вместе с нами, показывают, каких животных в первую очередь отловить. Если есть такие случаи, а они, к сожалению, были, что были укусы граждан, немедленно выезжаем на такие звонки, несмотря на то, что у нас существует график, мы все равно выезжаем на эти звонки, отрабатываем, вылавливаем это животное, потом смотрим за ним в течение 10 дней. Вот, и, потому что люди говорят о том, что вот, а вдруг животное бешеное, то есть собака бешеная, которая меня укусила. У нас пока случаев бешенства в городе нет. На вилов безпритульних тварин виїжджає спеціальна бригада. Працюють ловці швидко та злагоджено, у жодному разі не шкодячи та не загрожуючи життю собаки. Робота, в принципі, вона не тяжела, головне її любити животних. Ми відловлюємо духовими трубками, то есть работаем лекарством с особо дикими животными. Это лекарство, оно просто притупляет рецепторы собаки. Собака просто-напросто ложится, расслабляются мышцы, и после этого мы работаем, то есть, соответственно, берем собаку. С домашними собаками, которые, в принципе, ласковые, даются нам в руки, мы просто берем их без всяких лекарств, без всякого стресса для собаки. Кожна тварина, яка потрапляє до центру, проходить обов'язковий ветеринарний огляд. У разі необхідності надається необхідна ветеринарна допомога. Ось так, наприклад, оглядає медична картка собаки. Та найголовніше – у центрі роблять щеплення від сказу. Ми кастрируємо, стерилізуємо животних і випускаємо на свободу для того, щоб вони не розмножалися. Собака передержується тут. Ну, кобель около 5 днів, сука може передержуватися около 70 днів, тому що, смотря який шов їй наложили, то есть либо это внутренний шов, либо наружный. Мы смотрим, если собака уже полностью зажила, снимаем швы, делаем совместно с лечебницей Заводского района прививку от бешенства. Бирка ставится сразу при операции.
И потом уже выпускаем. То есть собака выпущенная уже, она привитая от бешенства, она уже здоровая с зажитыми швами и с биркой. На цей час у центрі перебуває близько 180 тварин. І до кожної з них індивідуальний підхід. Працівники центру пояснюють, що просто відправити собаку на вулицю після стерилізації не можна. Після операції тварини перебувають у спеціальних вольєрах під особливим наглядом. Тут зберігаються собаки після операції. Тобто, коли собаку оперують або привозять з клініки, її садять в ці клітки. Вони обрабатуються санітарами. Тут не працівники по уходу за животними. Клітки моються миючим, а потім обрабатуються, точніше дезінфіцируються 3% хлорним раствором. Собаки в них содержатся от 2 до 5 дней. Вообще, конечно, бы хотелось дольше, но так как недостаточно клеток и большой объем стерилизованных собак, получается именно так. После этого собак переводят в вольеры на улице, но те вольеры тоже дезинфицируются санитарами, моются и дезинфицируются. Почему собаки содержатся в помещении после операции? Потому что после наркоза они сильно мерзнут, и чтобы не было переохлаждения, им нужны особые условия. Поэтому собаки содержатся здесь хотя бы первые несколько дней. Як розповів Віктор Поліщук, містяни нерідко забирають тварини з центру. Також значну допомогу Центр захисту тварин надає і тим, хто загубив свого чотирилапого друга, завдяки так званій процедурі чіпування. Вона дозволяє зареєструвати тварину у єдиній базі даних. Їх обов'язково потрібно чіпувати путем ін'єкції. Чому? Тому що, во-первых, це защита для животного домашнього. Бывают случаи, когда животное теряется. Вот. Часто собак породистых воруют. Вот эту защиту как раз дает вот этот индивидуальный код, который вводится путем инъекции животному в холку. Она имеет свой индивидуальный номер. Крім того, комунальне підприємство зобов'язане вивозити мертвих тварин з вулиць міста. За словами Віктора Поліщука, співпраця налагоджена з районними адміністраціями, також звертаються й громадяни. На території Центру захисту тварин відкрито крематорії. У європейських країнах проблема зменшення кількості безпритульних тварин знаходить своє вирішення. Звичайно, основним методом контролю кількості тварин є стерилізація. Проте особлива увага приділяється і притулкам. Вони функціонують за принципом безповоротного відловлення. Цю практику застосовують і в Німеччині, і в США, і в Великобританії. Знайдені тварини більше не повертаються на вулиці міст. Вони потрапляють до притулків, де й вирішується їх подальша доля. Тварин передають у добрі руки нових хазяїв. Або, як приклад, собаки потрапляють у товариство сліпих та будинку людей похилого віку. А усі інші чотирилапі, які не знайшли хазяїв та свого особливого призначення, підпадають під евтаназію, тобто їх усипляють. Далекі ми і від європейської практики поводження з чотирилапими улюбленцями. Це стосується і прибирання за своєю собакою в громадських місцях, а іноді недбайливі хазяї забувають навіть про існування повідка та намордника. Теоретично, щоб наші парки та сквери не виглядали як один великий дресирувальний майданчик, районні адміністрації виділили спеціальні території для вигулювання собак. Щонайменше у Миколаєві виділено близько 20 таких майданчиків. Вони є у кожному районі, окрім Заводського. Проте казати про їх стан дуже важко, тому миколаївці самі власноруч облаштовують такі майданчики для своїх чотирилапих друзів. І прикладом цього є ось це місце. Для собак площадки нету. Есть в старом сквере площадка, но там выгуливают больших служебных собак. И со своей собакой туда, естественно, не пойдешь. Дозволяється вигулювати собак і на прибудинкових територіях стильного або технічного боку будинку. Як розповідає директор Центру захисту тварин, у планах на майбутнє передбачено облаштування спеціальних зон для вигулювання собак. Ми плануємо не тільки обозначити ці площадки, ну і ще закрити території, де можна дресирувати животних. Тому це в наших планах, і ми це зробимо. Робота цього центру є вкрай необхідною, але багато чого залежить від культури кожного з нас. Особливо це стосується господарів, які мають чотирилапих друзів. Адже Миколаїв не повинен перетворитися на великий майданчик для вигулювання собак.